21 в столиці, і далі говоримо про головні події суботи. Ви дивитеся «Стену», студії Наталка Сопік, добрий вечір. І далі розкажемо про таке. Увага, шахраї! У столиці почали діяти злодії, які обіцяють встановити металопластикові вікна за пільговою акцією від міської адміністрації. Останній місяць літа – час шкільних базарів. А от у скільки обійдеться одягнути школяра цьогоріч і як можна буде й трохи заощадити? До кінця року у столиці може з'явитися нова набережна вздовж легендарної річки Либідь. Що планують зробити і коли? Пройтися парком Шевченка і не озирнутися на розвішані фотографії просто неможливо. Фотолюбителі влаштували сушку світлин, просто неба. І одразу до подій на Сході. Сьогодні російські окупаційні війська продовжили збройні провокації проти сил АТО. Всього з початку доби противник 20 разів відкривав вогонь по наших позиціях. На Донецькому напрямку з мінометів неодноразово були обстріляні українські воїни в Авдіївці та Новоселівці. Протитанкові гранатомети ворог застосував у Пісках та по шахті Дутівка. У Мар'їнці біля 4-ї години ранку відбулося бойове зіткнення. Та завдяки вмілим і злагодженим діям наших захисників ворога було відбито. Після тимчасового затишшя на цьому напрямку активізувався ворожий снайпер. По укріпленнях морських піхотинців у Широкіному у другій половині дня російські окупанти – застосували мінометний вогонь. На Луганщині з гранатометів гатили у районі Кримського. У Головному управлінні розвідки України наголошують, що поранення ватажка ЛНР Ігоря Плотницького, які він отримав внаслідок замаху, є несумісними з життям. Таку заяву зробив заступник директора департаменту Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. За його словами, у розвідки є інформація, що зараз іде боротьба за владу і за фінансові потоки, які може мати лідер тимчасово окупованої Луганської області. Речник АТО сьогодні поінформував, що зброя сили України не причетні до замаху. Українська сторона не причетна до цього замаху, оскільки це абсолютно позбавлено будь-якої логіки, і це не вирішить, абсолютно не вирішить жодного питання. По-друге, ну, ми знаємо, що в так званої ЛНР це не перший замах. Ми пам'ятаємо резонансні замахи і на Мозгового, і на полковника російських військ Бушуєва, і на Павла Дрьомова. Тобто, власне, боротьба за владу в так званій квазі-державному утворенні ЛНР, методи цієї боротьби, вони не міняються. Тому, вочевидь, скоріше за все, це наслідок внутрішніх чвар, переділу якихось сфер впливу і, звичайно, боротьба за владу. Війна на сході України очима білорусів. У колонній залі КМДА триває виставка з картинами художників з Білорусі та України, які побували у зоні АТО. Майже півсотні картин, які постійно перевозять з міста в місто, тепер можна побачити і в столиці. Більше розкаже Вероніка Сектим. Тарас – переселенець Донбасу. Разом з родиною він переїхав до Львова, коли його домівку почали рушити бойовики. Утім, ще не раз повертався туди, аби закарбувати на полотні жахи, які там кояться. Якщо подивитись на роботи білоруських художників, то вони зображували, їх вразило те, що вони побачили довкола, руїну таку. А для мене це було, ну, по-іншому, бо це вже на моїй землі відбувається. Вже я знаходжусь в 5 кілометрах там від своєї майстерні, яку мені держава дала, якої вже нема, яку в мене відібрали. І от на картинах деталі, які не залишать байдужими нікого. Українська дівчинка, яка читає Кобзаря в руїнах, боєць, що грає на бандурі, розбитий вщент дитячий візок. Такими зображеннями художники хотіли викликати у людей почуття тривог за рідну землю та передати свої емоції. Разом з Тарасом малювати на фронт їздили й художники-білоруси. Адже чимало добровольців з Білорусі покинули свої домівки, аби допомогти українцям. Хоча самі художники не змогли приїхати на виставку, білоруські бійці скористалися такою нагодою. В 2014 году у меня не было возможности поехать. Я думал, что все так закончится. То есть, почему не ехал в 2014? Потому что думал, ну сейчас все закончится. То есть там операции военные, вроде все шло к разрешению. То есть в 2015 году увидел, что еще все не закончилось и еще не поздно ехать.
І таких, як Зубр, на фронті чимало. Через це у 2014 році створили благодійну організацію «Волошка», яка допомагає бійцям-українцям та білорусам. Її засновником був Віталій Тіліженко, який торік загинув. В пам'ять про нього та інших загиблих вояків організували таку виставку. Картини вже виставлялись в Києві. Намагались їх показати і в Білорусі. Там експозицію швидко прикрили. Ну, виставка півчаса продержалась, поки власті не прийшли, не закрили її проросійські. Мінські, да. Мінські закрили, ну, тому що там, правда, Україні не потрібно. Там своя картинка російська. Родини білоруських добровольців не раз зазнавали переслідувань з боку влади. Утім, підтримувати Україну вони збирались, не дивлячись ні на що. У них є таке «за нашу і вашу свободу». Тобто, вони говорять, що якщо у вас в Україну поглотить Путін, то все, у нас вже навіть надіжди ніякої не буде. Вони говорять, так ми дивимося на Україну, у нас з'являється надіжда, що у нас щось поміняється, що ми щось можемо змінити. Виставка картин «Білоруси з Україною в серці» триватиме до 3 вересня у колонній залі КМДА. Вероніка Сектим, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». За рахунок збільшення надходжень до бюджету цього року у Києві відремонтують 52 дороги. Як зазначив міський голова в ефірі нашого телеканалу, планували ремонт 44 та потім побачили, що є додаткові кошти. Міський голова вибачився перед киянами-водіями, які змушені через ремонтні роботи стояти в заторах. І зауважив, що необхідно використати сприятливі погодні умови, щоб за технологіями стелити асфальт, на який «Київавтодор» дає 5 років гарантії. Це ремонт доріг, нове покриття, заміна також мережі, труб, щоб не вийшло, як кажуть, поклали асфальт, забули труб. Потім знов починається спочатку. Тобто ми підходимо до цього питання системно. У столиці почали діяти шахраї, які ловлять киян на гачок, обіцяючи встановлення металопластикових вікон за пільговою акцією від міської адміністрації. Відповідне застереження розмістив у Фейсбук заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Він наголосив, що наразі міська влада не проводить таких програм. Усі офіційні проекти можна знайти на сайті міської адміністрації. Чиновник просить бути уважними та не пускати до своїх осель підозрілих сторонніх осіб, які намагаються проникнути у ваші квартири під виглядом працівників комунальних служб. І радить при собі, при спробі шахрайства, звертатись до поліції. Містичний міст, оповитий виноградом, шумний водоспад та каскади – це все частини майбутньої набережної. До кінця року у столиці з'явиться невелика зона для прогулянок уздовж Либіді. Це буде перше рекреаційне місце біля цієї річки. Проєкт уже бачили наші журналісти. Закута у бетон та колектори. Річка з легенд. Либідь нині виглядає як штучний канал зливової каналізації. Хоч водна артерія проходить через середмістя, житлові масиви та залізничні станції, відпочивальників тут небагато. Ситуація може змінитись уже до кінця нинішнього року. Зараз намірено поетапно перетворити фрагмент Либіді в хороший парк. Мы добавляем здесь модульные лавочки с катками деревянными, чтобы приукрасить этот фрагмент. Делаем здесь беседку небольшую, чтобы создать пешеходную связь с этого берега на тот. Команда активістів розробила проєкт ревіталізації берегів річки Либідь поблизу вулиці фізкультури. Ця ділянка отримує друге життя у вигляді громадського простору. Саме тут у Либідь впадає інша водойма з колекторів – річка Клов. Хочемо також зовні виділити цей клов, щоб по асфальту був рисунок, символізуючий те, що під ним тече клов. Городская среда, какие-то объекты в городе, они не живут без людей. Соответственно, при активном участии горожан любое пространство, даже в полуразрушенном состоянии, может ожить. Активісти переконані, що люди повернуться до берегів легендарної річки, адже тут є чим їх зацікавити. Либідь має чимало родзинок. Наприклад, це старий трамвайний міст. Там, де раніше їздив транспорт, нині справжні джунглі з дикого винограду. Міст використовували для заїзду трамваїв до ремонтної станції «Київ-товарний». За кілька десятків метрів ще одна цікавинка – невеликий водоспад. Урбаністи переконані, реконструювати потрібно не лише Либідь, але й навколишні території.
Повноцінну ж ревіталізацію можна зробити, лише ревіталізувавши території біля річки. В час активного розвитку залізниці це були переважно якісь складські території, промислові зони, тобто вони були мало задіяні в активному публічному житті. Заміна бетону на газон потребує мільйонів гривень, так само, як і перебудова прилеглих територій. У той час бюджет парку, спроектованого активістами, всього 100 тисяч. Адже він передбачає встановлення нових конструкцій без заміни покриття. Кошти на новий громадський простір збирають усім миром на спеціальному сайті. Менш ніж за тиждень накопичили уже третину від необхідної суми. Богдан Берненко, Андрій Геля, телеканал «Київ». До кінця цього року у Києві планують відремонтувати 40 бюветних комплексів та облаштувати 8 нових свердловин. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу розповів мер Києва Віталій Кличко. Він зауважив, що столична влада поставила перед собою завдання відновити роботу бюветів у місті, з яких мешканці могли б брати воду питної якості. Міський голова нагадав, що минулого року була відновлена робота 30 столичних бюветів і пробурені 2 нових свердловини. Ключове завдання – встановлення очисних споруд, які зможуть давати воду питної якості з-під крану, як це відбувається в розвинутих європейських країнах, і відновлення бюветів, ремонт старих і побудова нових бюветів, де кияни зможуть отримати безкоштовну воду питної якості. Поки дітлахи насолоджуються останнім місяцем літніх канікул, батьки вже ламають голови, як зібрати малечу до нового навчального року. Шкільні базари вже запрацювали у багатьох супермаркетах та торгівельних центрах. У скільки обійдеться одягнути школяра і як можна буде трохи заощадити, поради батьків збирала Юлія Почивалова. До першого дзвоника ще майже місяць. Однак батьки вже рахують, у яку копійку їм стане зібрати власних чад до школи. Форма, школьні рюкзаки, пінали. Порядка 8-9 тисяч, я думаю, уйде в дітей. Одна старша школа, одна младша. Тобто ну, до 10 тисяч рассчитывать нужно всем, потому что форма – цены запредельные. Наверное, 1000-2 потратили, еще не закончили, нет обуви. Ну и завтра идем со вторым ребенком. Не знаю, сколько потрачу. В районе 1000, наверное, 3-4. Обувь, рюкзак, юбочка, туда-сюда, блузочка. Ціни на дівочі спіднички стартують від 200. Найдешевша блузка – близько 100 гривень. Костюм для маленького школяра навряд чи можна віднайти дешевше 400 гривень. Сорочки коштують від 100 гривень. Все залежить від виробника і матеріалу, з якого виготовлений одяг. Батьки традиційно віддають перевагу натуральному. Качество. Поменше глажки, поменше стірки. Обов'язково двоє брюк. Одні в стірки, одні в носки. Не знаю, качество, скорее всего, ткани. Состав, материал, из которого шьется, для того, чтобы ребенку было удобно, для того, чтобы ну, износостойкость была хорошая и тело дышало. Одяг, звичайно, бажано, щоб був з натуральних, але самі розумієте, що в нас зараз продають, не факт, що воно натуральне. Ще одна необхідна будь-якому школяру річ – ранець або наплічник. І хоча знань за плечима не носити, а зошити і підручники таки доведеться. Мінімальна ціна на шкільний ранець – приблизно 1500 гривень. Однак батьки воліють обирати більш дорогі варіанти. Щоб рюкзак був, ортопедична спинка, щоб… Головне, щоб було хороше качество. Доповнити шкільний образ взуттям – теж справа не з дешевих. Черевики для дівчинки в середньому коштують від 250 гривень. На взуття для хлопчика доведеться витратити щонайменше на 100 гривень більше. Щоправда, взуття з натуральної шкіри і тим більше з ортопедичною устілкою обійдеться значно дорожче. Однак на покупках можна трохи заощадити. Покупаємо в одному і тому ж магазині, у нас скидка. Так економимо. Ще одна порада від батьків – не робити всі покупки одночасно, перед початком навчального року. Уже в початку року і так збирались, підкупили кое-що. Зекономити не лише гроші, а й час, та купити все для школи можна, не відходячи від комп'ютера. Інтернет-пропозицій товарів для школярів чимало. І в багатьох випадках ціни на товари менші, аніж у магазинах. Набагато дешевше, скажімо так, набагато якісніше. Просто є такі речі, які потрібно купувати, міряючи. Отакі. Колготки різні, блузочки. Ми дуже багато заказуємо через інтернет.
Однак покупки через інтернет не завжди можуть виявитися вдалими, принаймні якщо батьки вирішать придбати шкільну форму або взуття. Речі ми не купляємо так, ми купуємо там техніку, все, але речі треба приміряти обов'язково. Дуже багато розхождень з тим, що пишуть, і з тим, що по факту. Маємо просто вже печальний опит, коли пишуть одне, а привозять інше, повернути нереально. Тому все те, що стосується дітей, ігрушки, одежда, стараємося покупати тільки так. А от приміряти і обрати товари до вподоби та непогано заощадити на покупках до школи можна буде 20 та 21 серпня на традиційному шкільному ярмарку на Хрещатику. Там представлять форму, одяг, взуття та канцелярські товари за помірними цінами безпосередньо від виробників. Юлія Почивалова, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. Безліч фотознімків на мотузках між деревами. Сьогодні парк Шевченка став майданчиком для фотографів-любителів. Кожен з митців приніс свої знімки не просто показати, а й подарувати після виставки. Їх розібрали усі охочі. Фотоекспозицію бачила і наша Іванна Біличенко. Пройтися парком Шевченка і не озирнутися на фотографії, розвішені на мотузках, просто неможливо. На фотосушку свої роботи принесли близько 50 фотолюбителів. Влаштували таку виставку фотографи-любителі. Інформацію поширили в соцмережах та такої навали охочих виставити свої роботи не очікували. Ми купили 300 прищепок, але вони вже у нас всі розійшлись. Я думаю, що потрібно ще зараз біжати і докупати. Основне правило – ніяких обмежень. Ані в кількості зображень від одного фотографа, ані в тематиці робіт, ані в форматі друку. Дуже все цікаво. Видно дуже багато різних робіт. Заметили, що різна тематика, починаючи від пейзажа, так само і портрети заметили. Фотографи говорять, такі виставки привертають увагу саме до надрукованої фотографії. На самом деле фотография должна быть напечатана, но, к сожалению, сейчас все больше вот к цифровой фотографии на мониторах, в Фейсбуке, но фотография должна быть напечатана. Фотографіями завішані кілька десятків метрів мотузок. Після виставки роботи дістануться тим, хто їх забронював. Ми видаємо кожному фотографу стікери, і він пише тут свій контактний телефон. І потім можна цей стікер підложити під прищепочку і таким образом помітити, що цю фотографію забирає якийсь людина. Багато фотографій чорно-білих забронировано вже. У нас виставка недавно тільки почалася, але вже люди одразу бронюють. Та все ж загальну безкордонність правил виставки порушує одна домовленість. Фотороботи, що виконані в стилі ню, закриті від загалу. Бажаючи роздивитися, а таких чимало, мають підняти лист з надписом «18+». Так положено, так на всіх фоторесурсах робиться, так треба, щоб маленькі зрителі, молодші, правильно все зрозуміли. Молодші ж якраз в той бік і надивляться. В них свої інтереси і свої заброньовані картини. З котиком. А чим тобі вона сподобалася? Ну, котик милий. Івана Біличенко, Тарас Мишак, телеканал Київ. А завтра у цій же порі ми згадаємо, якими подіями відзначився тиждень, що минає. Зокрема, розкажемо про таке. Киянам відшкодують частину кредиту взяти на енергоефективні заходи у багатоквартирних будинках. Масштаб мероприятий може бути від самого малого, це заміна, наприклад, лампочок на більш енергоефективне утеплення під'їзду, утеплення фасаду, заміна окон. Програма компенсації передбачає більше півсотні видів робіт. Пішохідні алеї на площі Космонавтів перетворилися на торгові ряди. Проти такого безладу місцеві жителі і влаштовують чергування. Тільки ми підемо, як тільки тут підуть, вони зразу з'являються тут. Чому вони не хочуть йти на ринок, коли у нас рядом він, я не знаю. До боротьби зі стихійними ринками запрошують і інших киян. Служба, якій немає аналогів в Україні – консультативний відділ лікарів 1583. Тільки цей рік прийняв понад 100 тисяч дзвінків. Поради надаються в першу чергу стосовно невідкладних станів, тобто зорієнтувати людину, що їй зробити в першу чергу. З якими питаннями кияни звертаються найчастіше? В першу чергу літаки, а все інше потім. Якщо ти знаєш на землі на 5, в небі ця оцінка перетворюється на трійочку з мінусом. Сьогодні Україна відзначає День повітряних сил. Отже, не пропустіть СТН тижневик завтра о 21-й. А поки зустрічайте Романа Сагая з новинами зі світу спорту. Я ж на вас чекатиму за 2 години о 23-й. Тоді розкажемо про головне на сьогодні. До зустрічі.
Моє вітання на телеканалі «Київ». Найцікавіші новини зі світу спорту. На Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро сьогодні відбувається другий змагальний день. За його підсумками розіграють 12 комплектів медалей у 7 видах спорту. Вже сьогодні українці претендують на 5 комплектів нагород у велоспорті, дзюдо, кульовій стрільбі, стрільбі з лука, фехтуванні та важкій атлетиці. В інших видах спорту, таких як бокс, великий та настільний теніс, академічне веслування, кінний спорт та спортивна гімнастика, відбудеться тільки кваліфікації та відбірні раунди. Серед найсвіжіших успіхів українських спортсменів у Ріо варто відзначити успішні кваліфікації наших веслувальників. Чоловіча четвірка з академічного веслування у складі Івана Довгодька, Дмитра Міхая, Артема Морозова та Олександра Надтоки потрапили до фіналу, посівши друге місце. Українці у кваліфікації дозволили обійти себе лише команді Естонії. У фінал заїзду «Ей» також потрапила жіноча збірна України з академічного веслування. Українки Дарина Верхогляд, Олена Буряк, Анастасія Коженкова і Євгенія Німченко майже на 2 секунди випередили збірну Австралії, яка фінішувала другою. Фінальні запливи у чоловіків та жінок відбудуться 10 серпня. Міжнародна федерація спортивної гімнастики ввела в програму Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро 5 нових елементів. Про це повідомили у прес-службі Міжнародної федерації. Один з нових стрибків буде називатися «The Radivilov». На честь бронзового призера Олімпіади 2012 у Лондоні – українця Ігоря Радивилова. Елемент виконується обличчям вперед, відштовхуючись від опорного містка. Спортсмен повинен зробити 3 оберти в повітрі перед тим, як приземлитися. Оцінюється елемент в 7 балів. Йдеться в описі стрибка. Слід зазначити, що уродженець Маріуполя Радивилов в складі збірної України вирушив до Бразилії, де готується до участі в Олімпіаді 2016. Радивилов збирається виступити у 8 дисциплінах. Продовжують вирушати до Ріо-де-Жанейро українські олімпійці. Чергову партію, яка відбула з Бориспільського аеропорту до Бразилії, склала частина команди плавців. На іграх 2016 в цьому виді спорту змагатиметься 7 українців. Найдосвідченіша з них – чемпіонка світу Дарина Зевіна. Її в Бориспілі навіть проводжала з іменними кульками та плакатами невелика група вболівальників. Дарина летить в Ріо під старт. Вже у неділю на неї очікує старт на 100-метрівці на спині. А от у цьогорічного призера чемпіонату Європи Михайла Романчука заплановано тиждень на акліматизацію. Йому плисти 1500 метрів вільним стилем за тиждень. На відкриття ігор їм потрапити не вдалося. Проте спортсмени тим, що не пройшли урочистим маршем по Маракані, не переймаються. Ми літимо туди не на відкриття, а якби соревнуватися. І... Ну, відкриття не найважливіше в Олімпіаді, важливо так, як все, що ми зробимо. У чемпіонаті України з футболу сьогодні стартував 3-й тур. У Дніпрі зустрічалися місцева «Сталь» і «Луцька-Волинь», а Київ прийняв синьо-біле дербі. Результати цих протистоянь до вашої уваги на екрані. Кількість договірних футбольних матчів в Україні зросла. Про це заявив гендиректор міжнародної компанії «Федербет» Франческо Баранка, який займається питаннями виявлення матчів з фіксованими результатами. На його думку, поліпшити ситуацію в українському футболі може стати легалізація бізнесу в Україні по ставках. У дисциплінованій системі букмекери можуть співпрацювати з державою ефективніше. Також пан Баранко похвалив зусилля Федерації футболу України щодо лобіювання прийнятого закону про корупцію в спорті. Количество договорних матчів в Україні, несмотря на прийняття нового закону, постійно увеличується це количество. E questo non è un motivo da nascondere. Penso che tutti siano consapevoli di questo problema e sia necessario fare un passo ulteriore per cercare di risolverlo. На цьому все. Болівайте за українців і будьте здорові!